ситуація дуже важка. Людей евакуюють, евакуювати дуже важко. Бо мости розбиті, немає як виїхати. Через річку переводять, там поклали дошки. Там лежать з моста ці бетонні плити, все. Хлопці допомагають, волонтери допомагають перейти. Але вони снарядки та саме стріляли здалеку по людях, які переходили. Ситуація дуже важка, не можна вести. Підвозу харчів немає. Те, що було в магазинах, те люди розібрали. Ну, там магазини якісь печуть хліб, але люди стоять по 4 години в черзі. Мої діти всі виїхали, сам на другий день війни всі виїхали звідти. Я залишилася. Але коли проти мене снаряд попав у будинок, я теж виїхала, бо в хаті двері повиривало, вікна повиривало, побило все. Ну, неможливо. Навіть в хаті багети, які висять, повиривалися багети на стінах. У сусідки стеля упала. Це страшне, тому всі зібралися, всі виїхали. А летіло забори. Залізні забори, оце залізо повиривалося, по вулиці лежало. Зараз нема зв'язку ніякого. Нема, зв'язок відірваний, нема світла, нема води, нема газу. Я не знаю, як там зараз люди виживають просто. Це дуже важко, ми добиралися через Київ окружними такими дорогами, сюди добиралися, дуже важко добиралися. Потреби дуже великі, там людей і їсти треба, і вода треба, ну харчі треба людям, і одежа якась треба, бо сидять там десь в холоді. Тим паче, що вони окружили родом, там не можна ж вийти звідти, люди не можуть вийти, і не можна їм ні харчі довезти, ні ліків, нічого не можна. Я ж кажу, до нас доступу нема ніякого. Я ж кажу, люди, які не мають до війни ніякого відношення, вони страдають. Ну, нічому. Зовсім не та сама. Ну, я розумію, там воєнні, вони воюють, там усе. У нас нема цього. Ми мирні люди, але нас б'ють. Я хочу хоча б... Ну, хоч би стіни залишилися, щоб було куди вернутися. І це всі так думають.